Seit geehrte Damen und Herren, wir beginnen unsere Gedenkveranstaltung. Bitte richten Sie sich. Ми розуміємо, що є справа безпеки, але ціною заборони українського прапора в день, який є святим для кожного українця, я вважаю, що це було не просто перебільшення, це була фатальна помилка. Я сподіваюся, що наступні роки цього більше ніколи не повториться. Ніхто не може зіпсувати сьогодні цей день для українців. Адже ми втратили 10 мільйонів наших співвітчизників у Другій світовій війні. Ми втрачаємо сотні наших солдатів, а також мирних жителів сьогодні у цій війні. І тому важливо, щоб німецька політика на кінець прокинулася і зрозуміла, що ніколи знову – це лише слоган, який сьогодні, як ми бачимо, нічого не означає. Таким церемоніям, які є не політичними, йдеться лише про вшанування українців, які загибли. Ми намагаємося привернути увагу німецького політикуму і суспільства до цих величезних жертв, які понесла Україна і український народ під час Другої світової війни. І що це не лише вшанування, йдеться про те, що існує історична відповідальність Німеччини і німецького народу перед Україною. І ця відповідальність, вона серед іншого передбачає те, що нам уряд Німеччини зобов'язаний допомогти завершити теперішню війну, яку ми переживаємо. Ми дуже раді, що сьогодні так багато гостей, які знову завітали. Двоє членів федерального уряду, двоє міністрів, керівництво фракцій, керівництво федеральних земель, посли сьогодні разом з нами. Я вважаю, що з кожним роком справді відчуття у німецькому суспільстві щодо того, що Німеччина, німецька держава несе цю історичну відповідальність, воно зростає. Це ще не відбулося. Бо одна справа – відчувати цю відповідальність, і друга справа – дійсно продовжувати політику, яка б її підтверджувала. Ми це бачимо, але це ще занадто мало, і ми сподіваємося, що з часом до українських жертв, які тут фактично забули за останні роки, про українців не пам'ятали. Ми вибили з цього контексту. Ми сьогодні зробили ще один крок на зустріч тому, щоб німці усвідомили те, що було зроблено під час Другої світової війни на території України. Ми дуже щасливі вас вітати. Дякую, що ви нас підтримали. І я дам слово вам. Дякую вам. Надзвичайно важлива подія сьогодні – бути тут. Адже мій дід стояв 8 травня, захищаючи наше покоління тут, у Берліні. І мої покоління знають про війну, але ніколи не відчували. І ми ніколи не думали, що в 21 столітті з'явиться новий нацизм, це рашизм. І що ми будемо стояти тут, сьогодні відстоюючи наше право, нашу самоідентифікацію, наше право на націю, наше право на мову, наше право на нашу спадщину культурну. Кожна наша дія – це є об'єднаний фронт творчий, військовий, інформаційний. Усі ми боремося, кіберфронт, усі ми боремося за одне єдине – за право. Нормальне, є таке просте право бути на своїй землі господарем. Сьогодні ми об'єдналися заради перемоги. Слава Україні! Героям слава! За вашу допомогу. Хочу заспівати гімн України тут, у Берліні. Ніколи не думав, напевно, мій дід, що його онука буде воювати за Україну, співаючи гімн України. Чернемерла Україна.
вороженьки, як роса на сонці, запанує, і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! І нації України слава!